Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Сьогодні програма виходить трошки в незвичному форматі, тому що на телеканалах теж вимикають світло. Але це нас не зупиняє, ми продовжуємо працювати. І отож, сьогодні гостею нашої студії є директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Тетяна Кудик. Вітаю вас. Отож, про стосунки із Національною службою здоров'я України і також про заклади, з якими укладені оці договори, нещодавно прозвучало, що квітково-цукерковий період закінчився. Що це означає? Національна служба здоров'я України – це стратегічний закупівельник медичної послуги у закладів охорони здоров'я. Національна служба не фінансує лікарні, а закуповує медичну послугу. Простою мовою, скільки медичних послуг надано закладі, стільки коштів буде розраховано закладами охорони здоров'я. Минулого року була прийнята постанова Кабінету міністрів про моніторинг. Що саме йде мова? Національна служба здоров'я України починає перевіряти, наскільки чесно і добросовісно надавачі медичних послуг виконують свої договірні зобов'язання, і пацієнт отримує цю допомогу, яку він має отримати у цьому закладі охорони здоров'я. Як обирали, де проводити перевірки? Це якось за зверненнями якимись? Моніторинг, він є автоматичний. Автоматичний він є дистанційний, коли аналізуються медичні записи, які вносяться в електронну систему охорони здоров'я, або інакше кажучи, кожен свій крок, кожну свою дію медичні працівники мають вносити в електронну систему охорони здоров'я, і в тому числі надавачі. І по цих даних ми аналізуємо щоденно, наскільки правдива ця інформація. І також є фактичний моніторинг, який може бути позаплановим і плановим моніторингом, і він ґрунтується на ризик-орієнтованій системі. Як це працює насправді? До прикладу, є ризик-орієнтовані такі критерії, як, до прикладу, скарги. Як на той чи інший заклад скаржаться пацієнти? Це сигналізує про те, що цей заклад може попасти під моніторинг. Або, до прикладу, в цьому закладі проводять багато кесарських розтинів. Чому? Тому що визначений певний перелік, певний відсоток кесарських розтинів, які може проводитися жінка. Або заклади охорони здоров'я, які мають пакет інсульт або допомога при гостромозковому інсульті, скільки там проводиться тромболізисів. Тромболізис – це введення такої речовини, яка миттєво розчиняє тромб. Теж є певна статистика, яка кількість відсотків може не проводитися, яка має проводитись цих власне, процедур в закладі. І це може становити ризик-орієнтовану систему. Якщо відбуваються якісь підозрілі процеси, так, це є приводом для того, щоб здійснити перевірку. Для того, щоб здійснити перевірку. Власне, на перше півріччя в плановому моніторингу було вибрано 4 пакети, а саме гострий інфаркт, допомога при гострому інсульті, складні неонатальні випадки, а також пологи. І, власне, були визначені лікарні, які попали, власне, в ризик-орієнтовану систему. Тобто це було визначено із системи, тобто ніхто не вибирав заклади за вподобаннями. І, власне, в цих закладах зараз надійшло до них звернення. І в ці заклади надають відповідну медичну документацію проведення своєї роботи. Якщо говорити про Рівненщину, які це заклади попали під перевірку? Власне, на Рівненщину, якщо говорити предметно, то попала Рокитнівська лікарня, яка проходить зараз моніторинг по пакету інсульт. Власне, в цьому закладі було проведено в першому кварталі 24, вони прийняли 24 пацієнтів з інсультом, і не було проведено жодного тромболізису. Визначено моніторинг, вони надали всі відповідні документації, моніторинг вже завершився. Зараз працює комісія із заперечень. Заклади дають на заперечення, на зауваження, які були виявлені в цьому закладі. І після того, коли пройдуть всі комісії, заклад може сказати, що довести свою власне правоту чи навпаки. І після того буде кінцеве прийняте рішення щодо цього закладу, власне, в частині пакету надання допомоги при гостромозковому інсульті. Якщо говорити про інші заклади, чи були вже випадки, чи моменти, які зацікавили Національну службу здоров'я України, що їх потрібно перевірити?
Минулого року було проведений моніторинг в 9 закладах охорони здоров'я, і було 3 заклади, це не в вашому регіоні, які, власне, з ними було розірвано договір в частині пакету. Двоє самостійно відмовилися від пакету, один заклад було розірвано Національною службою в односторонньому порядку. Хочу зазначити, що є така можливість, і договір розривається не повністю, а, власне, в частині того пакету, де виявлені порушення. І після того, як заклад виправить ці порушення, буде відкрите оголошення, заклад знову може зайти і законтрактуватися на цю послугу. Чому вибрано, власне, в частині окремого пакету? До прикладу, є порушення у виконанні вимог до пакету «Інфаркт», але роддопомога в цьому закладі надається добре. Тому не мають страждати пацієнти, лікарі, персонал, які надають добре цю допомогу. І, власне, є час розірвати договір, навести порядок по вимогах і продовжувати далі надавати допомогу в регіоні. Яким чином здійснюється ця перевірка? Це ще, крім того, там це, можливо, якісь там фінансові документи перевіряються. І спілкуються також із просто з людьми, які там перебувають у лікарні. В програмі медичних гарантій є визначена кількість пакетів. І в пакетах є вимоги до закладу охорони здоров'я. Це є вимоги в частині організація надання медичної допомоги, в частині персоналу, який має відповідати, щоб надати, наприклад, допомогу при пакеті пологи, в частині обладнання, на якому обладнанні може бути надана допомога в повному об'ємі. Коли відбувається моніторинг, моніторингова група запрошує документи по вимогах і, відповідно, перевіряє кожен документ. Чи забезпечена круглодобовість надання медичної послуги, чи в закладі наявна ця апаратура, яка була заявлена лікарнею, що ця апаратура є і цю допомогу можна надати в повному об'ємі. Також перевіряється фінансова частина, заклади подають звіти про свою фінансову діяльність. По звітах по фінансовій діяльності ми можемо зрозуміти, а чи закуповуються в цьому медичному закладі медикаменти. До прикладу, згідно постанови, 85% може йти на заробітну плату, 25% потрібно залишати на медикаменти та засоби медичного призначення. Якщо ми по фінансових звітах бачимо, що в цьому закладі понад 100% йде на заробітну плату, в нас виникає запитання, а чи купують медикаменти в цьому закладі? Хто дофінансовує, за чий рахунок? Чи це благодійний фонд, чи це засновники? І, власне, по багатьох таких інших показниках, які ми маємо, які ми бачимо в медичній системі охорони здоров'я в електронній, можна визначити, чи щось не все так добре у цьому закладі, наскільки чесний заклад є. Якщо аналізувати ці перевірки, які ви пройшли, от на яких моментах заклади найбільше от спекулюють, в чому там можуть не договорити чи обманути? Ну, до прикладу, з тих моніторингів, де позбавили пакету, заклад обдурив своїх пацієнтів, обдурив Національну службу здоров'я України в частині обладнання. В них не було того обладнання, за допомогою якого можна було надати допомогу людині, яка потребувала, в повному об'ємі. Іноді буває, заклад може в них не вистачати певного персоналу. До прикладу, по пакету потрібно 4 певних фахівці, а в них є 3 фахівці. Це означає, що десь не дотримала на круглодобовість, і в цей час не було того чи іншого фахівця на місці. Тобто це теж видно в електронній системі охорони здоров'я. Також видно, як надають допомогу, я вже наводила відсоток кесарських розтинів. Тобто ми бачимо, що в медичних записах багато проводять кесарських розтинів. У нас є запитання, чому проводять кесарські розтини? Чи всі такі складні жінки? Чи жінки просять їх кесарити? Чи, можливо, просто кесарять, тому що це можна отримати за це якусь більшу винагороду неформально? Тому це є запитання, так не має бути. Там приймаються міри, і це йде в плані тільки, наприклад, розірвати так договір та надання послуг там, чи може бути, чи ви звертаєтеся далі, наприклад, і в поліцію? Якщо ми бачимо порушення, які суперечать закону, в Національній службі є можливість звернутися в правоохоронні органи і заявити про такі порушення. Були такі вже випадки?
Так, такі випадки вже були. Ви зазначали про те, що на Національну службу здоров'я України надходять скарги, якщо говорити про Рівненщину, чи надходили ці скарги із Рівненщини, і якої сфери там моментів вони стосувалися? Взагалі, від того часу, як працює, існує медична реформа, на Рівненську область, зокрема місто Рівне, було близько 50 скарг. Це за всі роки. Якщо ми беремо останній рік, це було 13 скарг. І якщо говорити більш конкретно, це те, ті скарги, які ми бачимо на наших дашбордах, які офіційно опубліковані, офіційно зайшли, які скарги були об'єктивними і доведеними, що вони були правдиві. Це було 6 скарг на Рівненську обласну клінічну лікарню, було 5 скарг на центральну міську лікарню Рівненську, 5 скарг було на Рівненський діагностичний центр імені Віктора Поліщука, було 3 скарги – Березнівська центральна міська лікарня, а також 3 скарги – на Гощинську багатопрофільну лікарню. Який характер цих скарг? Характер скарг був різний насправді. Це те, що вимагали кошти, це найчастіша скарга. Також є скарги на те, що пацієнти не отримали медичну допомогу або отримали її не в повному обсязі. Бувають скарги на халатне відношення персоналу чи лікарів до людей. Тобто це ті скарги, які найчастіші. Якщо людина хоче поскаржитися на заклад, що вона не доотримала якоїсь послуги, то що для цього їй потрібно зробити? Якщо людина зауважила, що порушуються її права, скаржитись потрібно, тому що скарга – це те, що допомагає нам розібратися в ситуації. Найкраще ми рекомендуємо звернутися, якщо вас не почули чи порушили ваші права, звернутися до керівника закладу охорони здоров'я і там заявити про порушення ваших прав. Також можна звернутися на сайт Національної служби здоров'я України, де є розділ «Громадяни», і там за посиланням оформити свою скаргу. Швидким способом поскаржитись є зателефонувати на гарячу лінію за номером 1677 і там заявити про порушення ваших прав. Також написати звернення до Національної служби здоров'я України можна, звернувшись на електронну пошту, адреса є на сайті Національної служби здоров'я України. І в Національній службі здоров'я України є 5 міжрегіональних департаментів, де є особисті звернення громадян, де пацієнти можуть прийти і заявити про порушення їхніх прав. Але дуже часто пацієнти вони бояться, скаржаться на те, що вони якусь там послугу не доотримали, чи з них вимагали гроші. В такому випадку, чи має значення оцей час, коли скаржитися, чи там під час лікування, чи після? Насправді, коли скаржитись, немає значення, тому що заклади бояться скарг. І коли ви звернетеся до керівника і скажете, що порушені мої права, і ми напишемо скаргу на Національну службу здоров'я України, зазвичай дуже швидко все вирішується. І коли надходять скарги навіть пізніше, після завершеного лікування, тому що те, що люди бояться, це не поодиноко, це, можна сказати, тотальна історія цього страху. І під час хвороби людина готова йти на все, тільки щоб залишитися здоровою і могти далі жити і працювати. Тому скарги приймаються Національною службою здоров'я України і беруться до уваги незалежності від терміну перебування в лікарні. Але потрібно підготувати якісь докази, це важливо, так? Ну, звісно, якщо, наприклад, є скарга за оплату медичної послуги, наприклад, комп'ютерної томографії, за яким законтрактований заклад, в цьому закладі є державний комп'ютерний томограф, куплений державою, і там беруть гроші за комп'ютерну томографію, звісно, що добре було б долучати якісь чеки, якісь докази того, що вони сплатили ці кошти. От як людям знати, яка там послуга для них безкоштовна? Знову ж повертаємося до дашбордів. Вся інформація про те, на який пакет законтрактований заклад охорони здоров'я, є розміщена на дашбордах. Але звісно, що не кожна людина заходить на дашборди і розуміє, і навіть вміє пошукати, яка послуга є в тій чи іншій лікарні. Беремо, до прикладу, найближча лікарня, яка знаходиться
на території, місці проживання, де живе ця людина. Коли вона заходить в заклад, є розміщені спеціальні наліпки, що цей заклад охорони здоров'я має підписаний договір Національної служби здоров'я України. Окрім того, в закладах, і ми це вимагаємо, ми це перевіряємо, є розміщені стенди, на яких написано, що цей заклад надає первинну медичну допомогу і надає допомогу, наприклад, на гострий інсульт, гострий інфаркт. Тобто ця інформація має бути розміщена на цих стендах. Ну і без сумніву є просто людське, що люди запитують, чи в цій лікарні можна отримати допомогу, оскільки ми знаємо, що по пріоритетних пакетах там складний неонатальний випадок, інсульт, інфаркт, не в кожній лікарні надається така послуга, оскільки ця послуга є високоспеціалізована, і держава не може ангіограф поставити в кожну маленьку лікарню, тому що це потребує певних знань фахівців, які мають працювати на тих апаратах, скопичення, певна кількість людей, яка буде отримувати цю послугу, через то створені певні центри і розроблені маршрути департаментом охорони здоров'я, в який заклад повезуть того чи іншого пацієнта. Наприклад, в людини трапився інсульт, приїхала швидка і в екстреної медичної допомоги є перелік закладу, цей перелік сформований департаментами охорони здоров'я в тому чи іншому регіоні, і знаю, що саме в цій лікарні надають таку допомогу. І вони не повезуть в цю лікарню за маршрут, вони не можуть порушити маршрут і не завезуть в лікарню, яка не має цього пакету. Вони знають, яких лікарнях, і за маршрутом доставляють людей. Якщо говорити про заклади, от взяти навіть Рівненщину, коли їм говорили про якісь зауваження там в їхній роботі від НСЗУ, чи як вони реагують? Вони готові працювати над виправленням, чи вони доводять, що вони праві? Знаєте, скарга взагалі має бути як подарунок. І фахові медичні менеджери, керівники мають розуміти, що скарга є для того, щоб мати час на виправлення помилок. От сьогодні вранці, буквально до, як ми розпочали роботу з головою Національної служби Наталією Борисівною Гусак, ми завітали в обласну клінічну лікарню. І ми дивилися пакет інсульт. І запитую, як вам працюється, і чи вам краще є. І вони, знаєте, що нам відповіли? Що в них був в 21-му році, власне, в них був такий моніторинговий візит. І їм вказали на їхні помилки, і це виправило їхню поведінку. Тобто, насправді, в обласній клінічній лікарні те, що ми бачили сьогодні, я можу говорити тільки рівно те, що ми бачили сьогодні, ті записи в медичних історіях, які ми бачили сьогодні, насправді вони дотримуються цих вимог, дотримуються галузевих стандартів в наданні медичної допомоги і так далі, маршруту пацієнта. Тому люди мають на них реагувати нормально, мати час до виправлення помилок, щоб не потрапляти в моніторинг і не потрібно було повертати кошти. Який час дається закладу на виправлення тих зауважень, які надходять від НСЗУ? Є певний процес. Якщо ми беремо тут конкретний випадок по Рокитнянській лікарні, який зараз іде моніторинг по пакету інсульт, є визначений час, за який проводиться моніторинг. Тоді є певний час визначений, він прописаний наказами, який визначений для висловлювання заперечень. І пізніше, коли вже йде остаточне рішення по закладу, це рішення надсилається в департамент охорони здоров'я, це рішення надсилається безпосередньо закладу і надсилається засновнику. Тобто є ці терміни, є чітко прописані в відповідних наказах. Дякую вам за розмову. Дякую. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостею нашої студії була директорка Західного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Тетяна Кудит. Залишайтеся з нами, бережіть себе та рідних. Все буде Україна!